представник партії «Блок Петра Порошенка», пан Березенко, сім'ї Черновецького людина, йшла по Чернігов, роздавала гроші. Я особисто ловив людей за руки на ці гроші. Особисто викликав міліцію, щоб його запротоколювали, ці всі роздачі грошей. Вони викидувалися там в вікна, там були такі детективи минулим літом. Да? А де це буде в звітності? А це є політична корупція. Таким чином підкупаються виборці. Це основний механізм потрапляння моїх колег у владу через мажоритарку. Саме такий механізм, роздаються гроші просто. Відповідно, яким чином цей законопроект допоможе з цим боротися? Пан Березенко не буде звітувати перед пулом громадських організацій про свої видатки на виборців, на підкуп виборців. Так само інше. Дуже важлива річ, зразу спонтанно згадую, що таке політична корупція, що є таке негарною політичною практикою. Ну, наприклад, щоб потрапити в ефір там, на якогось там Інтеру. Певні люди платять за ці певні кошти або оказують певні послуги власникам Інтеру. Де ми це побачимо в звітності партії? Ніде не побачимо. Тут багато. Я дякую, що... Ну, загалом, тому давайте не мати ілюзій. Я чому теж? Я не проти. Всі мають працювати, і кожен має робити свою роботу. Хтось сьогодні так, як був під Верховною Радою України, на лежаках лежали, да? У когось така робота, окей. Хтось має бути працювати в студії, хтось має бути в Верховній Раді, хтось має бути в аналітичному центрі, проводити аналіз. Але просто мені завжди цікаво, ну, наскільки дійсно, от я більш ніж переконана, що тут Ігор два пункти згадав, які не будуть враховані. Ну, це, а може мінімум, таких сотні набрати? Ну, правда, Максим? Так, ну, можна сотні набрати. Розумієте, все ви правильно кажете, кожного своя робота, це як з автомобілем. Да? Тобто працює двигун, працюють фільтри, там це все, руль кермує і так далі. Але це якщо автомобіль при цьому їде. А якщо він розпадається на ходу, тоді треба якось ситуацію змінювати. Тоді треба шукати причин, чому так відбувається, і якось не задовольнятися тим, що кожен працює. Бо... Питання, я дозвольте все-таки розвину свою думку. Да, питання чесності, не корупційності нашої політики, це питання чесності ЗМІ, тобто об'єктивність висвітлення. Коли пан Ахметов побачив, що фракція БПП, наприклад, Народного фронту, проголосували за потрібний йому закон. Він що, не буде піарити їх? Буде за це піарити. Яким чином з цим побореться законопроект? Це просто суспільство має ці всі речі розуміти, бачити і чути. Друге, так само підкуп. Підкуп – це питання до правоохоронних органів. До сих пір в Україні, там 2 роки пройшло з часу втечі Януковича, я не бачу прецедентів реального покарання за підкуп виборців, за мухлювання на виборчих дільницях. Якщо б хоча б ми про ці прецеденти широко почули, тоді, може, ця політична корупція трошки зменшилася, політика стала більш об'єктивною. А так, мажоритарка – це суцільне зло, це суцільний підкуп, це змагання просто грошових мішків. Це не питання політичної корупції, це питання елементарно неприкритого підкупу. Ми бачили Кривий Ріг найсвіжіший, ми бачили Чернігів минулого року і так далі. От давайте з цим боротися, давайте під це, вже якщо колеги беруть гранти, давайте під це гранти брати. На те, щоб примушувати правоохоронців виконувати закон, примушувати суддів виконувати закон. Заміняти непоганих правоохоронців. Була шалена кампанія проти Шокіна. А вибачте, а Аваков тоді був міністром внутрішніх справ, і він спотворив ці всі виборчі результати. Він прикривав буркутів і так далі. Чому проти Авакова ці колеги не бунтували? Він на порядок гірші речі роблять. Я розумію, так, Шокіна є багато претензій. Але, даруйте, пан Аваков взагалі порівняно з Шокіним, це просто демон. Вибачте. Ну, все добре. Ми емоційно нічого сприймаємо. Ваша точка зору абсолютно. Я розумію, що є аргументація. Чому? І ви кілька прикладів назвали. Так, просто, вибачте, я сьогодні побачив знову цих беркутів. Вони на таких самих автобусах. Я вас попрошу, ви озвучте, бо ви вже вдруге говорите. Да. Що сьогодні сталося? Просто, сьогодні сталося, хоча я думаю, що вже всі засоби масової інформації багато хто показав, але ви просто згадаєте. Да, я своїми словами, якщо сталося черговий рецидив, намагання чергової помсти з боку оцієї нереформованої міліції, яка зараз перебрендувалася в поліцію, по відношенню до активістів Майдану. Оці хлопці, Медведько і Поліщук, вони дошкулили міліції ще до того, як почався Майдан. Вони захищали Київ, вони захищали мешканців районів, там, де були незаконні забудови. І вони стали особистими ворогами міліції на той час. За ними вже було полювання з травня 2013 року. На них було замовлення, на них насилала міліція слежку, тітушок і так далі. Там була колосальна боротьба. Під час Майдану, звісно, це все продовжилося.
пройшов близько рік після втечі Януковича, і знову почався рецидив. Знову на них замовні справи, знову їх намагаються прив'язати до вбивства Бузини. Сьогодні, мені би то відбили там юридичним способом, це все таке, але сьогодні знову почалася атака, знову Беркут приїхав, запакував їх. Ми побачили просто знову ці малинові берети, знову це обличчя беркутовське, яке ми прекрасно пам'ятаємо. Знову їх запакували, примусово відбирали там те, що потрібно слідчим, з абсолютно феєричним рішенням суду, які там незаконні, там по багатьох параметрах. Це ренесанс старої репресивної системи, яка прагне помститися конкретним активістам, крім того, що взагалі вона хоче знову прийти до влади. Вона намагається прийти через помсту. Ми пам'ятаємо, що, наприклад, дуже багато... Ігор, але з іншого, я зараз, без ці, да. Я зараз, до речі, і дійсного активіста, і Медведька, і Поліщука, їм вже надали допомогу медичну, бо дійсно, ну, на жаль, ось так якось працює у нас правоохоронна система. Так але само... я хочу, да, на жаль, і там ще кількох громадських активістів, які були поруч теж, їх затримали, але зараз, наскільки я знаю, що їх вже відпустили. Ну, завдяки теж і депутати приїхали, народні депутати приїхали, долучилися. Знаю, що і депутати Київської міської ради окремо долучилися. Але, Ігор, з іншого боку, давайте зараз без відкидаючи емоції, але ж все одно ми маємо, і я думаю, що є величезна кількість людей, які хочуть почути все-таки результати справи по Бузині, правда? І треба довести справу до кінця. Безумовно. Я не кажу, що вона має бути доведена, як вона доводиться, але все-таки відповідь, хто це зробив, ми маємо почути. Так само, як і по інших справах, просто ми зараз згадали цю історію. Я дуже простий факт нагадаю, що за буквально декілька хвилин після того, як Бузина був вбитий, про це доповідав в прямому ефірі Володимир Володимирович Путін. Я думаю, що з урахуванням цих обставин, хто взагалі такий Бузина, я, чесно кажучи, навіть не знав до тих пір. Я знаю, є якийсь такий проросійський там фрік, даруйте, і так далі. А кому він був вже зараз потрібен, я не знаю. Але в Росії він був дуже відомим, а-ля українцем проросійським і так далі. Це російська історія, на мій погляд. І все, що зараз відбувається, це дуже кладеться в логіку російських спецслужб. Тому що весь час продовжуються ці провокації, використовується ця ситуація для нагнітання суспільної протистояння. Так. Ми мали це озвучити, бачите, сьогодні такий інцидент. Ну, це не інцидент, це я навіть не можу слово підібрати, чесно кажучи. І ми розуміємо, що справа не закрита. Я, якщо не помиляюся, Медведька домашній арешт. Ні, зараз немає у них арешту немає домашнього. Та вони нормально ходять на всі слідчі дії. Не зрозуміло, навіщо було такі 100 чоловік в масках оцих. Це взагалі якийсь, я кажу, рецидив беркутів. Чотири хвилини залишається. Так, Народний фронт буквально 15 хвилин тому озвучив свою точку зору. Зробив це, до речі, Андрій Помазанов, депутат Народного фронту, і ще кілька його колег, що на четвер вони будуть вимагати, саме вимагати проголосувати за закон, який ми з вами вже знаємо, ну, закон про спецконфіскацію, навколо якого дійсно виникало і блокування, і ми пам'ятаємо все, що було. Так, Максиме, як ви думаєте, що буде в четвер у Верховній Раді України? Якщо все-таки буде цей закон ставитися на голосування, я так розумію, що все-таки буде наполягання. Я так розумію, що Батьківщина одразу заблокує трибуну. Долучаться. Ну, я, чесно кажучи, не бачу шансів. Тобто, якщо просто недостатньо голосів, якщо буде, так би мовити, проти цього законопроекту, ну, очевидно, і опозиційний блок буде проти, і, мабуть, що Воля народу, там, всі інші будуть. Тобто, Народний фронт, можливо, хтось із БПП проголосує, цього ж явно недостатньо. Тобто, ну, може, радикальна партія, я не знаю. Ну, тобто, це просто, на сьогоднішній день це політичний процес, як на мене, політична заява, я так бачу. Це політично, більше задумати до четверга, що просто приймуть рішення, ну, зокрема, що не будуть ставити на голосування? Ні, мабуть, будуть це? Мабуть, можливо, ну, я не знаю, це вже, ну, так би мовити, тактичні питання, чесно кажучи. Яка буде тактика, чи проголосувати, а чи не ставити на голосування. Ну, тобто. Бачите, ми на початок повертаємося, і вже я спитала, що може, якраз, чи буде ставитися. Може, там краща ситуація всередині парламенту, ну, знає. Ну, Ігор же сказав на початку ефіру, що є варіант, що таки буде ставитися. Ну, так. Як варіант, що ще воно можливо. Безумовно, бажання колосальне лобістів цього закону, законопроекту. Але в самому Народному фронті, в самому блоку Петра Порошенка є купа людей, які вважають для себе нижчим своєю гідністю голосувати за такі речі.
Тому що цей законопроект, він дуже давно має певну історію і дуже давно обертається по Верховній Раді України, різних формах, змінюючи свою назву, номер. Але він з часом краще не стає, він стає, скоріше, навіть гірше. І те, що зараз, що він зараз перетворився, це просто корупціогенний законопроект однозначно. І в ніякому разі його приймати не можна, бо там є купа до нього претензій. Я не знаю юриста, який себе поважає в Україні, який би не висловився з приводу такого законопроекту. Так, ми завершуємо. Дякую вам. Обов'язково будемо зустрічатися. Ігор Луценко, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії, це Кримська об'єднання «Батьківщина», і Максим Розумний, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, доктор політичних наук, були з нами у цій частині, але, власне, все одно не все обговорили. Після оновленого випуску новин і новин спорту ми продовжимо, матимемо ще годину для спілкування. Тому будьте з нами і не перемикайтесь. We'll be right back.